Проблема з тестуванням студентів-медиків виникла минулої п'ятниці. Йдеться про державний іспит КРОК. Студенти-іноземці медуніверситету кажуть, прочитали на сайті рекомендації звернути увагу на питання з вакцинації, профілактики та онкоскринінгу. Перечитали і буклети з питаннями, які проходили студенти з 2005 до 2018 року. Натомість в п'ятницю отримали питання з екології та гігієни. Питання з гігієни відрізняються по країнах. Тобто, що у вас тут на Україні по закону може бути інше, ніж різних країн по Європі чи в Африці. Тому, я думаю, що це несправедливо. Там має бути багато клінічних питань і можна додатково ще гігієна і інших сферах. Буде багато проблем, якщо хтось не здасть екзамен, треба ще один рік повторити. Іспит у п'ятницю студенти називають жахіттям, розповідають, переважно без відповіді залишилися до 15 питань тестування. На інші ж часто відповідали навмання. Найперше, що нас цікавить, чому не було питань про вакцинацію, якщо студентам казали вивчати саме її. В тестуванні КРОК було лише одне запитання про це. Ми почуваємося обманутими. Вони не можуть жартувати з нашими життями. В керівництві вишу пояснили, усі питання формує центр тестування Міністерства охорони здоров'я. Тож попросили студентів скласти список спірних питань. Відносно гігієни і відносно інших питань, з якими ви є незгідні, просимо записати номери тих запитань і передати до деканату, з якими ви не є згідні. Схожа ситуація уже виникала минулоріч. Тоді студенти-медики також скаржилися на некоректні питання. Та як виявилося, студенти Івано-Франківського медуніверситету тести КРОК здали найуспішніше з усієї країни. Щоправда, частину питань після скарг центр тестування таки вилучив. Студенти повинні вибрати ці питання і надати для аналізу в центр тестування. І центр тестування, якщо вирішити, як було вже сказано першим проректором, що ці питання є некоректні, вони будуть вилучені, і тобто з цим самим зросте їхній бал відповіді. Результати тестування КРОК-2 стануть відомими за 2 тижні. Роман Стельмах, Олег Рудак, Андрій Соломка, телерадіокомпанія РАІ.